Это было как сон, только но дня всіх закоханих присвячується. Куліна! Я на колінах! 15 лютого. Миколаїв. Обласний палац культури. Інший вухо тепер тобі в паре віддай любов. Гурт «Бумбокс». Голови король, охрана от мера. Живий звук. Кухи бальчиша ізмера. За ким тепер йдеш і від кого біжиш? Пригощає ресторан «Дяковське». Квитки на сайті «Хочу білет».